каждые за прошлые веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Мене звати Еля, і я рада, що ти вирішив завітати до нашого маленького подвір'ячка. Влаштовуйся зручніше і приготуйся почути найнезвичайніші історії у світі. Поздоровляю тебе, твоїх друзів і батьків з Різдвом Христовим! І сьогодні я хочу продовжити розповідь про справжнє Різдво. Ось тільки чомусь немає з нами гостя, який був минулого разу. О, я, здається, придумала, що робити. Тільки я без твоєї допомоги не впораюся. Ми його покличемо. Ти коли-небудь кликав ангелів? Я ніколи. Ну що, спробуємо? Ангел! Ангел! Ні, так не годиться. Давай якомога гучніше. Ангел! Да, мабуть, так ми ніколи його не догукаємося. А давай ще гучніше, з усієї сили. Ангел! Ангел! Ой, тут я, тут! Кричите так, що я трохи не оглух. Ви бачили коли-небудь глухого ангела? Ні. Ще трохи побачили б. Я і мій друг не хотіли тебе образити. Просто нам потрібна була твоя допомога. Але ти, я бачу, чимось засмучений. Так, я тільки що був у однієї маленької дівчинки. Вона дуже гірко плакала, так що я не міг пролетіти повз неї. Але що сталося? Їй нічого не подарували. У батьків немає грошей, тому немає ні ялинки, ні подарунків. Я подарував їй радість Різдва, щоб вона ніколи не сумувала. Знаєш, мені здається, що якби люди були трохи добрішими один до одного, усе було б по-іншому. Звичайно! Навіть твої друзі могли б когось із дітей зробити щасливими. Це дуже просто. Озирнися на всі боки. Поруч завжди знайдеться той, кого можеш привітати. Неважливо, чи буде твій подарунок великим чи маленьким, можливо, ти зробиш його своїми руками. Але ти можеш зробити когось щасливим. Тільки спробуй, і ти дізнаєшся, як це чудово. Ми обов'язково спробуємо, правда, друже? Добре. Але ви, здається, хотіли, щоб я продовжив розповідь про справжнє Різдво. Так, мені дуже потрібна твоя допомога. Що ж сталося після того, як Йосип одружився з Марією? Чи виконав Бог свою обіцянку? Я зараз усе розповім. Слухайте уважно. У той час уся земля Ізраїлю була під володарюванням римського імператора Августа. І він наказав провести загальний перепис населення. А це означало, що кожному мешканцю потрібно було записатися у тому місті, де жили його предки. Рідним містом Йосипа був Віфлеєм. Туди й попрямував він з Марією. Але коли вони нарешті дісталися, виявилося, що в міській гостиниці немає вільних місць. А Марії настав час народити. Ось тому Йосип і погодився на пропозицію хазяїна гостиниці. Місце на соломі у хліву. Так, там і сталося диво. Народився Син Божий, Ісус Христос. Друже, ти тільки уяви собі, сам цар Всесвіту, Ісус, лежав загорнутий у пелюшку у яслах для овечок. І хоча це був його день народження, не було повітряних кульок, подарунків і торта. Але ж це народився цар всього Всесвіту. В теплім ліжечку на сіні немовлятко спить. У м'який
Ісус лежить. А Марія, мама, завжди поруч ним сидить. Спи, синочку, колискова, пісенька бринить. Теплім ліжечку на сіні немовлятко спить. У м'яких яселках хліві Ісус лежить. А Марія, мама, завжди поруч ним сидить. Спи, синочку, колись пісенька бринить. Ісус так сильно полюбив людей, що залишив усе і прийшов у цей світ беззахисним малюком. Він любить і тебе, мій друже. Пам'ятай про це і розкажи своїм друзям. Привітай їх з найчудовішим днем народження – Різдвом Христовим! Сьогодні день народження Спасителя Христа. Своє благословення Він дарує нас Христа. Узимку народився Він звичайним немовлям. Та світло у ясельця ділін сонячним проляв. Сьогодні день народження Спасителя. Своє благословення Він дарує нам з Христа. Узимку народився Він звичайним немовлям. Та світло у ясельця тім Він сонячне проляв. Шляхом новим до вершин тих чудових, як шли мудреці з далеких країн. Що ти можеш зробити когось поруч щасливим. До побачення. Друже, мені дуже шкода, але прийшов час і нам попрощатися. Пам'ятай, що я завжди чекаю тебе в нашому маленькому подвір'ячку. Моя адреса: Еліне подвір'ячко. Поштовий індекс дуже простий: 500053. Місто Кривий Ріг. Абонентна скринька 2657.